Рома, на батут ти йдеш? Ром, батут. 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 Пострибати. Дома не трактора, не машинок, да, Ром? Пішли пострибаємо, чи ні? Ром? Зайнятий. Мама заманила. Дивити, все позгрібало, якщо що, і там відкрилась металева частина відкрилась від тебе. Ну, блін, це краще, ніж ми собі багати. Не знаю. Кольки. Обережно. Кулька. А чого ти його не відпускаєш? Ми йдемо ще вдалі все трошки. Шолом вдінемо? Ти туди повезеш? Обережно. Ну все. Обережно. Обережно. І все. Грушу знайшов.